Ця хата згоріла у ніч на 31 грудня. Пані Марія живе по сусідству. Пожежу о 5 ранку помітила саме вона, але рятувати на той момент уже не було що. Вийшла 2 ночі в туалет, не було нічого. Пів-п'ятого, думала, що якась охота чи що, почало все догорі тако. Боже, я налякалася. У будинку в той час не було нікого, уся велика сім'я ромів, а це 11 осіб, перебувала в іншому місці. Анна каже, не повірила, коли почула, що її хата згоріла дотла. Дзвонить 3:30, каже, Аня, в тебе, каже, пожар. Кажу, як у мене пожар? Каже, хата горить. Кажу, як хата горить? Каже, там невозможно нічого спасати. Ще мене питав, чи є балон у хаті. Кажу, так, є балон. Бо хотіли, самі сусіди збиралися, щоб тушити цю хаченочку, хоча б 2-3 кімнати спасти. Кажу, там не лізти, бо там балон, там пів балона газа було в хаті. Я не хочу людську смерть, так? Не хочу. Додому Анна з сімейством повернулася наступного дня. Вогонь знищив усе, що ці люди нажили за 13 років. Або, що це, що ми знайшли? Більше нічого ми не знайшли. Кому ми зробили зла, я не знаю. У будинку мешкали 6 малолітніх дітей і 5 дорослих. Серед них сестра Анни Ольга. Вона не стримує сліз. Розповідає, що у неї медики виявили серйозну хворобу, але увесь запас медикаментів згорів, а на новий грошей немає. Дали мені гроші, люди позбирали, купила собі лікарства. І лікарства, 2 ящика лікарства все лишилося. Коли не маю зараз навіть одної таблетки випити, у мене голова так болить, що я не можу. У висновку рятувальники записали, що причини пожежі встановлюються, але ці люди переконані, їхній будинок навмисне підпалили, бо ромам у Глушківцях раді далеко не усі. Але чому, ці люди не знають. Ми тут не ходимо, не крадемо, нічого робимо людей, як літом, так зимою ходимо, робимо. Ми собі на проживання заробляємо. У сільській раді кажуть, зараз у селі проживають близько 200 ромів. Злочинів вони ніби й не чинили, але у Глушківцях до них справді ставлення неоднозначне. Я приїжджаю раз на тиждень, мені, що вони є, що їх немає. А ті люди, які тут живуть, які ще тут лишилися, то мені здається, їх вже навіть забагато трошки. Так, да, і ми проти них. Тому що у нас вже в селі менше людей, ніж циганів. Ця сім'я, вони, одімо, це вони якісь безобідні такі, не знаю. Там вони не могли комусь щось зробити, когось поганого, ще щось таке. Не знаю, я краще промовчу. Чи справді це був підпал, поки що не встановлено, невідомо і те, де і як ця сім'я має жити далі. Зараз вони переїхали до родичів. У 4 кімнатах живе 20 осіб. Сплять по кілька людей на одному ліжку. Тут спить моя, типа, як стара моя. Там спить теж невістка, це братова, це що її дитина. Там сплять діти, там спить дядько з тіткою, там сплю я зі своїми дітьми і з чоловіком. Не тісно? Ну як не тісно, трошки є. Прибирати треба кожен день. Погорільці уже звернулися по допомогу до районної влади і до сільського голови. Останній лише видав довідку, що хата справді згоріла. В понеділок його на місці не було. Телефоном Микола Гринчак повідомив, що питання з помешканням для ромів таки вирішить впродовж найближчого місяця. Ну, рішимо ми десь на протязі місяця. Та ж не лишимо взагалі людей. Там ж діло в тому, що там ще дітки маленькі є такі. Ну, у нас ще є село Слобідка Глушковецька. Я міг би знайти там таку хатку. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.